цієї події України та світу дізнатись в подробицях в студії Катерина Лисенко. Вітаю. Мудрості під час ухвалення державних рішень бажали сьогодні народним обранцям українські пластуни. Вони принесли до Ради Віфлеємський вогонь. Щоправда, самі нардепи вирішили у День Святого Миколая не обтяжувати себе роботою. Парламентські будні далі в матеріалі. У майже порожній сесійній залі сьогодні ніяка законодавча робота депутатів не бентежить. Та й на порядку денному розгляд лише одного законопроекту. Порадувала лише поява пластунів. Вони передали віфлеємський вогонь спікеру з побажанням мудрих рішень на благо України. Тим часом розглядають, але не голосують антирейдерський закон з блоку аграрної політики. Він має захистити майнові права власників та користувачів земельних ділянок. Ми дуже часто чуємо від аграріїв про те, що їх землі захоплюються через посвідчення недобросовісними нотаріусами договорів, навіть на підставі копій документів. Так от, цей закон, по-перше, об'єднує в одному реєстрі реєстр нерухомого майна, який сьогодні ведеться Міністерством юстиції, і реєстр землі, який сьогодні ведеться геокадастром. Відтепер це буде один реєстр, відповідно нотаріус буде брати один витяг при посвідченні того чи іншого договору. Цей закон покликаний на те, щоб захистити селян від такого явища, як рейдерство. Тобто кожен селянин свій час отримував велику кількість паїв. Іноді це навіть гектарами вираховується. І на сьогодні вони не можуть захистити свій заробіток, не можуть захистити свою землю. Вони її не продають, вони її лише здають в оренду. Там, правда, готується одна цікава поправочка, яку пробують протягувати вже в інших законах, яка не пройшла, коли пробували її окремо голосувати. Це стосовно того, що Міністерство юстиції буде в селах призначати своїх уповноважених нотаріусів, які не є нотаріусами. Для чого? Я думаю, для однієї мети. Це якраз ухвалення угод рейдерських. Ці нотаріуси будуть швиденько оформляти сотні тисяч гектарів землі і не будуть нести ніякої відповідальності, бо вони не є нотаріусами. Сьогодні депутати встигли розглянути 148 поправок до закону. Всього їх 188. Тож завтра продовжать вивчати зміни до документу та будуть голосувати. Ну а після – ключовий законопроект тижня – продовження мораторію на продаж сільгоспземель. Потрібно зберігати спокій в країні. І завтра особисто буду голосувати за депутатів. Депутатський законопроект, який був розроблений в комітеті профільному з питань аграрної політики, буду голосувати про продовження мораторію. Схвалений комітетом законопроект передбачає продовження мораторію на рік. І в коаліції не втрачають надії, що наступного року уряд підготує документи для запровадження ринку землі. І саме цей пункт може бути у переліку вимог МВФ, який, до слова, схвалив надання нової програми кредитування на 3,9 мільярдів доларів. Наступний рік у нас досить зобов'язальний, досить, ми про це знаємо. І тому там наші партнери, яким чином нас підтримують, щось просять. От. Одне діло, якщо це інституційне встановлення вимоги стосовно там усунення корупціогенних ризиків чи якихось ризиків, які не дають розвиватися напрямком чи галузям, це нормально. МВФ є великий бюрократичний механізм. І він, коли робить якісь вимоги до держави, його цікавить перш за все, яким чином будуть віддаватись борги. І якщо вони побачать, що борги не віддаються тому, що немає відповідних грошей, то вони будуть зменшувати соціальні виплати, а уряд буде йти на те, тому що вони повністю від них залежні. Вони будуть давати команди, щоб піднімались ціни, і уряд теж буде йти, як він йшов цього разу на підняття тарифів, які народ вже не може сплачувати. Тобто, коли країна становиться повністю залежною від зовнішнього фінансування, від МВФ, це абсолютно неприйнятна ситуація. Втім, які вимоги МВФ ставить Україні, буде зрозуміло у ході надання траншів. Катерина Лисенко, Ксенія Первіненко, Володимир Самченко, Геннадій Нікеєнко. Подробиці телеканал Інтер. Гроші будуть. Рада директорів Міжнародного валютного фонду погодила нову програму кредитування для України. Скільки позичить фонд, головне, на яких умовах? Дмитро Новченко з'ясовував це у штаб-квартирі організації. Останній транш від МВФ Україна отримала у квітні минулого року, а потім фонд припинив фінансування. Чому? В кулуарах його штаб-квартири пояснюють просто – Київ не виконував зобов'язання щодо реформ. Весь цей час програму розморозити не могли, тож логічним виглядає план взагалі її залишити і розпочати все із чистого аркуша.
І таку нову короткострокову програму напередодні затвердила Рада директорів МВФ. Вона триватиме 14 місяців. Загальний обсяг фінансування – близько 4 мільярдів доларів. Якщо буде дуже точним – 3,9. Більше того, перший транш – 1,4 мільярди – Україна отримає вже зараз. За нашими даними, гроші мають з'явитися на казначейських рахунках в Києві вже буквально за 2-3 дні. Ну а далі транші планують давати кожні 6 місяців, проводячи перед цим перегляд програми, перегляд фінансових показників, дивитимуться, як Україна проводитиме реформи. Таким чином, два наступні транші Україна теоретично може отримати у червні і грудні наступного року. Виникає запитання, які ж умови нової програми «Стендбай», чого вимагатиме кредитор? У фонді мені надали заяву людини, яка відповідає за Україну. Першого заступника глави МВФ Девіда Ліптона, який зараз виконує обов'язки керівника організації. І він фактично повторює всі ті вимоги, які озвучувалися раніше і були ключовими для минулої програми, яку фонд заморозив. Серед пріоритетів – початок діяльності антикорупційного суду, приватизація великих державних підприємств, оптимізація законодавства та просування земельної реформи. Буде важливим протистояти тиску щодо збільшення витрат або зменшення податків під час відновлення зусиль покращити управління державними фінансами та доходами. І це прозорий натяк. МВФ публічно закликає Україну утриматися від популізму і не підвищувати протягом цих 14 місяців бюджетні і соціальні виплати. Ну а ще, як бачите, згадуються слова про антикорупційний суд і про формування ринку землі. З цього зрозуміло, що це дві головні вимоги, які МВФ ставитиме для України перед тим, як надати черговий транш, другий транш влітку 2019 року. Наскільки це рішення щодо нової програми є позитивним для країни? Від фінансових експертів я почув слова «важливий», «вчасний» і навіть «життєво необхідний крок». Наступного року Україні потрібно віддати 5 мільярдів доларів зовнішнього боргу, пік виплат буде у 2020-му, це майже 6 мільярдів. І без тієї підтримки МВФ ситуація була би непростою. Києву потрібні короткі гроші під невеликий відсоток. По-друге, розмороження програми миттєво тягне за собою кредити і фінансову допомогу від інших структур. Той самий Світовий банк вже дав кредитну гарантію на 750 мільйонів доларів. Інше питання – як підуть реформи? І як МВФ їх оцінить влітку 2019-го, коли вирішуватиме долю другого траншу? І тут Вашингтон ні до чого. Далі все залежатиме від України. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». З тим, що Україна знову має позичати гроші МВФ, погоджуються не всі. Представники опозиційної платформи «За життя» переконані, в умовах тотальної корупції це призведе лише до погіршення життя українців. А сам фонд працює за подвійними стандартами, коли одним борги списують, а іншим – ні, навіть якщо держава перебуває в стані військового конфлікту. Транш МВФ сьогодні. МВФ назвала нашу страну номер один по корупції і дає їй транші. Мы сегодня обошли Грецию, дорогие украинцы, и вышли, наконец, на почетное второе место в мире по долгам МВФ. В следующем году нам надо отдать более 20 миллиардов. Как мы это сделаем все? Скажите, все это на украинца положить? Мы брали что-то такое, что они сегодня требуют с нас. Поэтому наша позиция очень простая. МВФ надо поблагодарить. Сказать, дорогие МВФ, текайте уже от нас, да? Мы без вас проживем. Мы категорически выступаем против требований МВФ. Мы считаем, что это путь в никуда. Це іпотека безумія. Це іпотека. Міністерство юстиції умисно порушує законодавство України і таким чином сприяє рейдерському захопленню опозиційного блоку. За словами нардепів, Мін'юст не виконує рішення суду щодо заборони реєстрації будь-яких змін стосовно цієї політичної сили. Натомість справу передали до виконавчої служби, як заявляють в Опоблоці, для того, аби затягнути час та не виконувати рішення суду. В партії переконують, це пряме порушення закону з боку працівників Мін'юсту і наголошують, ця ситуація перебуває на контролі міжнародних партнерів політсили. Міжнародний тиск на Росію слід продовжити. Про це говорив президент Петро Порошенко під час зустрічі зі спецпредставником США Куртом Волкером. Сторони впевнені, що санкції проти країни-агресора допоможуть у мирному врегулюванні конфлікту на Азові. Крім того, від Росії вимагають негайно звільнити полонених українських моряків і кораблі. Поспілкувався президент щодо ситуації на Донбасі, зокрема про те, що важливо і надалі домагатися введення міжнародних миротворців на окупованій території.
Боротися за Україну на Донбасі закликав Петро Порошенко і під час зустрічі сталановитою молоддю у Маріїнському палаці. Там зібралися юні винахідники з усіх областей, зокрема Донецької, Луганської та анексованого Криму. Президент подякував також за те, що частина досліджень має сприяти зміцненню українського війська, зокрема розробки, що стосуються електроніки та каркасного будівництва. І дуже важливо, що ви збираєтеся рухати країну вперед. Без цієї впевненості, без цих намагань нічого не буде. Дуже важливо, що ви вірите в власну перемогу. Ще школярами ви намагаєтесь реєструвати патенти для захисту інтелектуальної власності і впевнені, що вони будуть працювати. Ще школярами, ліцеїстами, студентами ви робите те, що до вас не робили представники великої чи високої науки. На передовій сьогодні 4 обстріли. Бойовики вели вогонь на Донецькому та Маріупольському напрямках. Українські військові відповідали. Утім, не війною єдиною. Керівництво Об'єднаних сил влаштувало для бійців сюрприз, який враження армійців бачив Ігор Левонок. Шахта державного підприємства «Артемсіль». Тут видобувають стратегічний мінерал – кам'яну сіль. Глибина близько 300 метрів. Одне з найбільших родовищ у Східній Європі. Копальня віком 137 років. За цей час тут видобули мільйони тонн солі. І цим ресурсам не видно кінця. Представляете, у нас запасы какие под городом Солидаром, что мы за эти 137 лет на поверхность выдали всего лишь от пределов до 3% всего лишь. Під землею у соляних глибах людські руки створили унікальні барельєфи, лабіринти і зали. В одній з таких встановили сцену та партер. На підмостках артисти справжньої опери готуються до концерту. Особливий концерт і особлива аудиторія. Більшість глядачів – це військовослужбовці бойових підрозділів, які нині захищають Україну на Донбасі. Організатором виступило командування операції об'єднаних сил. Підтримку забезпечили Донецька та Луганська обласні адміністрації. Цей концерт будуть дивитися мешканці Донецької і Луганських областей, військовослужбовці зі складу об'єднаних сил від солдата до командувача. Те, що зараз відбувається за моєю спиною, виглядає фантастично. Ще зранку ці воїни билися з ворогом на передовій, а зараз для них на сцені грає симфонічний оркестр. Вони слухають оперу. І усе це тут, за якихось 20 кілометрів від лінії фронту. Луганська область на лінії зіткнення. Цілу ніч обстрілювали. Олег взагалі до опери потрапив уперше в житті. Та ще й за таких обставин. Глибоко під землею армійці слухають арії з опер Джузеппе Верді, Жоржа Бізе, Моцарта. Командир роти Микола приїхав з пекельної Авдіївської промки. Приголомшений. Трохи незвично. По-перше, місце, по-друге... Хто вас запросив сюди? Командувач ОС. Маю. По суті, ця оркестрова зала видовбана в соляному пласті. Стіни, стеля, підлога – усе це кам'яна сіль. Але послухайте, яка тут неймовірна акустика. Класична музика та релакс. А ще 2 години солдати подихали цілющим соляним повітрям. І вже надвечір роз'їхалися до своїх окопів, де війна триває. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Руслан Терентьєв. Подробиці. Телеканал «Інтер». До Одеси прибув британський військовий корабель. «Еко» пришвартувався сьогодні вранці і пробуде там до кінця тижня. Ще у листопаді британські військові заявили, що направлять до Чорного моря корабель, аби допомогти забезпечити вільне судноплавство. На озброєння «Еко» був прийнятий у 2003 році, призначений для проведення розвідувальних операцій. Має найсучаснішу систему збору даних, озброєний великокаліберними кулеметами та швидкострільними гарматами. В українських ВМС зазначила, що в рамках дружнього візиту моряки двох країн проведуть футбольний матч. Українських силовиків забезпечать патронами вітчизняного виробництва. Вінницькі зброярі запустили лінію виробництва набоїв для пістолетів «Форт», з якими несуть службу всі підрозділи МВС. Це дозволить позбутись залежності від іноземних постачальників. Про це під час відвідування підприємства заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Прогнозований обсяг виробництва –
14 мільйонів патронів на рік. Донині їх виробляли тільки на Луганському заводі, який залишився на окупованій території. Повна потребність нашого міністерства в повній мірі буде удовлетворена на цей вид патронів. І буде дополнительно залишатися, якщо б могли ми передавати це другим підрозділам України, либо даже экспортировать. Следующая линия, которая здесь будет еще установлена, это дополнительная линия патронов более крупного калибра. Ветеранам Другої світової війни повернуть заслужені пільги. Про це йдеться на сайті опозиційної платформи «За життя». Конституційний суд визнав незаконним рішення парламенту про скасування пільг та компенсацій. Тепер ветеранам повернуть право на безоплатний проїзд у громадському транспорті, безкоштовне санаторне лікування та можливість отримувати пільги навіть при перевищенні норм, встановлених Кабміном. Рішення суду остаточне і не підлягає оскарженню. За нього опозиційні депутати боролися більше 3 років. Звільнити Супрун та переглянути медичну реформу вимагають в парламентському комітеті з питань соцполітики. Мовляв, усупереч Конституції МОЗ запровадило платну медицину. Сьогодні відбулось підсумкове засідання комітету. Окрім медичних питань, на порядку денному – нові тарифи на тепло. За словами очільника комітету, ціни на газ для українців можна знизити мінімум у 4 рази. Під час засідання обговорили також результати роботи за рік. За рік ми надзвичайно багато зробили. Ми зробили справжній прорив у видачі субсидій, плюс 3 мільйона родин додатково отримують право на субсидії. Ми суттєво просунулися у захисту інтересів тих категорій громадян, чиї права були порушені під час пенсійної реформи. Моя бабуся має стаж 60 років, у неї пенсія 1700 гривень. Це повна несправедливість, враховуючи жахливі умови, в яких вона працювала, жила все своє життя. Таких людей мільйони. І сьогодні ми вже в кроці від того, щоб захистити цих простих українських громадян. Рейдерське захоплення. Один з інвесторів запорізького титано-магнієвого комбінату може позбутися свого майна на підприємстві. Окрім того, йому не повернуть кошти, витрачені на розвиток підприємства. А це більше 100 мільйонів доларів. Усі подробиці в матеріалі. Гул, турбіни, цілодобове виробництво. А ще тисячі робочих місць. Запорізький титаномагнієвий комбінат – одне з найбільших підприємств в Україні. Головна спеціалізація – виробництво титану. На Україні тільки ми одні производимо губчатий титан. Так, да, він же не тільки, він же і для вооруження. Самолеты, ракеты, наш Днепропетровская же, Южный Южмаш делал же, это же все титан, медицина. Держава залучила приватного інвестора. Компанія зобов'язалася проінвестувати підприємство на 110 мільйонів доларів. Свої гарантії виконала і отримала 49% акцій. З приходом інвестора комбінат почав працювати в новій струї, почувствовав нове дихання. У нас улучшився соціальний пакет. Ми почали отримувати заробітну плату, намітився рост заробітної плати. Однак ці покращення можуть виявитися тимчасовими. Господарський суд Запорізької області виніс рішення розірвати договір між фондом держмайна та компанією Telexis Trading Limited. Однак гроші, які вклали в підприємство, повертати, згідно рішення суду, держава не збирається. Таке ж рішення прийняли й в апеляційному суді. Однак в провідній українській компанії міжнародного права з таким рішенням не згодні. Це дуже суперечливе рішення, на мою думку, воно є помилковим і недостатньо чітко виписано, що необхідно тепер зробити сторонам. Тобто, з одного боку, в рішенні суду зазначається, що договір про створення товариства розривається, і що це товариство повертає одному з учасників майно. А що про другого учасника, то рішення суду взагалі нічого не каже. Це все рівно, що ми з вами скинулися, видали квартиру, я зробив в цій квартирі ремонт, ми разом її здавали декілька років, а потім ви кажете, та ні, вже давай я заберу свою квартиру назад, я не знаю, що ти. Вартість такого ремонту приголомшує. Спочатку компанія виплатила 110 мільйонів доларів інвестицій у вигляді зобов'язань, 800 тисяч доларів на погашення боргів. З 2013-го підприємство отримало майже 500 мільйонів гривень прибутку, в бюджет сплатили більше 800 мільйонів. Однак, якщо рішення суду набере чинності, про прибуток можна забути.
В усіх країнах світу це приватний бізнес. І я не знаю фактів, де держава, скажімо так, держава там може мати якусь стратегію певну, розвитку комплексну, але там власники – це, скажімо, приватні компанії. Держава там всі ці багато років не дуже себе показувала як ефективний власник. Казати сьогодні 100%, що держава, якщо забере цілісно-майновий комплекс, буде ефективним, ну, в мене ще менше сьогодні прогнозів, що вона буде ефективним. Не вірять в успішність державного підприємства і самі робітники титано-магнієвого комбінату. Це 96-2000 рік. І не хотілося б, щоб ми повторили цю чорну полосу в нашому комбінаті. Тому що ми знаємо, у нас є приклади і полупровідниковий завод, і кремнієполімер завод. Я вже про алюмінієвий не мовчу. Віталій працює на заводі майже 20 років. Дружина в декреті. Як і більшість працівників, боїться скорочення. А если такой мощный комбинат, как титаномагниевый, остановится, естественно, больше 3000 людей потеряют работу. І куди ми поїдемо? Іти нікуди. Окрім робочої сили, Україна може втратити і інвестиції в економіку країни. Воно підриває довіру інших інвесторів, оскільки всі вони вважають, що навіть коли минуло 5 років з моменту інвестицій чи більше, все рівно держава може в будь-який момент за допомогою своїх судів провести ревізію тих рішень і забрати майно. Однак рішення господарського та апеляційного судів далеко не остання інстанція. Інвестори комбінату вже підготували касаційну скаргу. Андрій Кравець, Леонід Аборін. Подробиці – телеканал «Інтер». Стабільне зростання більше 2 років поспіль показують харківські підприємства. Один з найбільших заводів у регіоні – «Електротяжмаш» – подолав кризу, забув про кредити і лише на українських контрактах заробив цього року 1,5 мільярда гривень. На підприємстві побувала Світлана Шакера. Антон Ушканов працює на сучасному італійському станку, який замінив старі. Виточує корпус електродвигуна. Якщо раніше для обробки потрібно було з десяток процесів на різних верстатах, тепер усім керує електронний центр. Ну, і запускаємо програму, допустимо, на обробку різних рівнів. Ця програма на обробку різних рівнів. Тут вводиться корекція на інструмент, якщо така необхідна. От, наприклад, на радіус інструмента і на длину інструмента. «Електроважмаш» – найбільший машинобудівник України. Ми производимо турбогенератори, гідрогенератори для атомних електростанцій, для гідроелектростанцій. Ми производимо двигателі постійного току для подвіжного составу железних дорог. Підприємство, яке ще 3 роки тому мало 100-мільйонні збитки, вийшло з кризи. Цього року прибуток перевищив 2 мільярди гривень. Мають замовлення на реконструкцію всього Дніпровського каскаду. Вперше за 20 років підписали міжнародні контракти. Це на ринок Бангладеша. Ми відгрузили наш турбогенератор, він поїхав на електростанцію. Також був підписаний ряд нових контрактів. Це Польща, країни Балтики. І, безусловно, це ринок Казахстана і Узбекистана. Успіхи заводу відчувають і робітники. Цьогоріч зарплати збільшилися на 45%. Працівники отримують від 10 до 18 тисяч гривень. У грудні чергова надбавка. Розвиток промисловості – запорука економічного зростання регіону, вважають в обладміністрації. Тож до заводів особлива увага. Ми мали дуже важкі часи на цьому заводі, але за 2 останні роки завод збільшив обсяги виробництва в 1,5 рази, збільшив заробітну плату на 70%, має повний портфель заказів на 2019 рік. І від сьогодні, звичайно, кожен здобуток підприємства повинен відображатися на заробітній платі кожного працівника. Загалом промисловість Харківщини демонструє стабільне зростання. Найкращі показники у оборонних підприємств, заводів машинобудівної галузі. Усі вони завантажені майже на 100%. А отже, потребують додаткових робочих рук. Тож запрошують робітників, конструкторів, менеджерів зі знанням іноземних мов. Світлана Шакера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Харків. Зведення патріотики на озерах, на столичних осокорках попередить житловий колапс у Києві та суттєво зменшить дефіцит квадратних метрів на ринку нерухомості. Це висновки фахівців містобудівної ради, детальніше у матеріалі Даніла Снісара. На обговорення проєкту «Патріотика» на озерах у департаменті містобудування зібралися сьогодні архітектори, експерти у сфері будівництва, київські чиновники та жителі осокорків. Зустріч ініціював сам забудовник. Аркада будівництва представила детальний план зведення комплексу. Це вперше за останні роки, коли забудовник сам приходить на містобудівну раду для того, щоб почути
думку, фахову думку фахівців в залі містобудівної ради. Сьогодні люди і фахівці чують, яким чином буде забудовуватися територія, яким чином є наміри забудувати цю територію. Зараз є унікальна можливість у градостроїтельного совету підтримати цю вперше в Києві зелену соціальну ініціативу, яку взяв абсолютно добровольно на себе застройщик. Такого ще не було. Чи не вперше за історію містобудування інвестор вирішив узяти на себе повне обслуговування території, навколо якої невдовзі з'явиться соціальне житло. За рахунок забудовника обіцяють створити рекреаційні зони, повністю облагородити водойми та набережні. Заплановані й дитячі садочки, дві школи та стадіон. Строїти та хто-то покупати нікуди, від цього діться не можна. Ми демократична країна, тут немає законів, немає прописки, не можна обмежити. Це обмежити неможливо, розумієте? Тобто це звичайний ход подій, це звичайний закон. Тому Київ-А, ось ці території, це останнє, що є в Києві для масового житлового будівництва. Неодноразово завадити законному будівництву намагалися псевдоактивісти так званої громадської організації «Екопарк Осокорки». Під час наради їм також надали слово. У виступі спікери вкотре намагалися звинуватити контакт будсервісу на законному будівництві. Хоча компанія отримала усі дозвільні документи, що неодноразово підтверджували профільні експерти, мер Віталій Кличко, а крапку у цьому питанні поставив окружний адмінсуд Києва. В цей суд звернувся позивач, громадська організація «Парк Сокорків», якому поставили питання невідповідності генплану забудови, невідповідності детального плану «Сокорки» і вимог щодо його скасування. Суд відмовив задоволені позови, по пунктам роз'яснивши, що нема суперечності детального плану території генерального плану. Обговорення будівництва затягнулося на 4 години. Із заключним словом виступили фахівці у галузі архітектури. Безусловно, територію, як би не хотілося жильцям зберігати в такому дійсному вигляді, прийдеться осваювати, це закон розвитку містів. Вважати цілком прийнятним архітектурне планування і об'ємно-просторові рішення проєкту комплексної забудови території мікрорайонів 1, 2 та 2А житлового масиву Сокорків Центральний. Більшість членів архітектурно-містобудівної ради підтримали забудову, а також висловили свої рекомендації та правки, які Аркада будівництва обіцяє врахувати при реалізації проекту. Ця фахова розмова підтвердила ще раз, що ця територія має забудовуватися. Тому, зважаючи на сьогоднішнє обговорення, зважаючи на ті зауваження, які були зроблені, зважаючи на рекомендації, які були озвучені в ході містобудівної ради, забудовник врахує це все обов'язково і в остаточному варіанті, коли буде представлено проект, навіть якщо доведеться ще раз проходити містобудівну раду, будуть враховані ці всі побажання. У компанії забудовника заявили, роботи на будмайданчику відновлять відразу після оприлюднення протоколу засідання містобудівної ради. Даніл Снісер, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер. Демократія по-ірпінським. Протистояння активістів та місцевої влади набирає обертів. Генеральний план міста, незважаючи на протести місцевих жителів, затвердили. А громадських діячів, що активно виступали проти, залякують. Що відбувалося сьогодні в місті, розкажуть мої колеги. Зранку до приміщення Ірпінської міськради не пускають ані громаду, ані народних депутатів, ані журналістів. О 9-й годині тут мають затвердити генеральний план міста на черговій сесії. Місцеві жителі обурені. Громадські слухання відбулися без урахування їхньої думки. Вони вважають, новий генплан узаконює багатоповерхову забудову ласих шматків землі. На сесії хоче наша влада, терезлочинне групування, затвердити генеральний план без урахування думки громади і використовувати такі методи. Близько 150 тітушок окружає Ірпінську міську раду, бюджетники, студенти податкової академії в залі вже, тобто їх провели в 5-6 ранку. За півтори години до початку в актову залу запускають групу невідомих людей, аби ті заповнили всі місця. А щоб змогли зайти всі охочі, втрутилася поліція. Однак тих, кому таки вдалося потрапити до зали, знову виштовхнули на вулицю. Попри масовий безлад, виконувачка обов'язків міського голови Анастасія Попсуй засідання все ж таки розпочала. Але депутатські запити до уваги не взяла. Півгодини і сесію завершено. Генеральний план затверджено.
Ми бачили, як бандитськими методами влада міста Ірпіня намагається протягнути генеральний план, яким забрати ті ліси і ті землі, які ще залишилися навколо Києва нетронутими, забрати їх фактично в місто без обговорення громадських, без будь-яких погоджень, всупереч закону, і потім забудувати. Поки йшла сесія, невідомі в масках розгромили паркан будинку громадського діяча Олексія Зиневича, який відстоює позицію проведення реальних громадських слухань щодо генплану міста та встановлення мораторію на забудову щонайменше на найближчі 5-7 років. До того ж, Олексій Зиневич публічно закликав небайдужих мешканців зупинити перетворення Ірпеня на бетонне гетто. Вказана подія зумовлена тим, скоріш за все, із діяльності Олексія Зіневича, його стійкої громадської позиції з приводу беззаконня на території міста Ірпінь, зокрема на сьогоднішній день з приводу сесії, на якій розглядалося питання з приводу затвердження оновленого генерального плану, який в цілому був розроблений та прийнятий, як ми бачимо сьогодні, із порушенням чинного законодавства України. Поліція вже затримала учасників нападу. Коли ми приїхали, вже була паркану частина зруйнована. Було десь близько 30 невідомих осіб, які далі намагались руйнувати. Вжитими заходами поліції змогли затримати близько 20 чоловік. До того ж, нападники перерізали магістральний кабель інтернет-провайдера «Бест», власником якого є Зиневич. Через це без інтернету та кабельного телебачення залишилася більшість Ірпеня та близько 15 населених пунктів Київщини. Пошкоджено в колодці кабеля, який заходить в ґрунт. Для цього потрібно розкопувати землю і робити відновлювальні роботи. Я підозрюю, що залишився кабель один тільки цілий. Це наших конкурентів. У справі Зиневича розпочато досудове розслідування. Через усі події у міськраді місцеві активісти теж звернулися до поліції. Ірина Розова, Ірина Баглай, Володимир Дєдов, Сергій Коваль. Подробиці, телеканал «Інтер». У передчутті Різдва в Україні сьогодні засвітили святкові ялинки. Як відзначали День Святого Миколая та що і кому він подарував? Про це після реклами. Дочекайтеся. Транш МВФ сегодня, МВФ назвала нашу страну номер один по коррупции и дает ей транши. Мы сегодня обошли Грецию, дорогие украинцы, и вышли наконец на почетное второе место в мире по долгам МВФ. В следующем году нам надо отдать более 20 миллиардов. Как мы это сделаем все? Скажите, все это на украинца положить? Мы брали что-то такое, что они сегодня требуют с нас. Поэтому наша позиция очень простая. МВФ надо поблагодарить. Сказать, дорогие МВФ, тікайте вже від нас, да? Ми без вас проживемо. Ми категорично виступаємо проти требувань МВФ. Ми вважаємо, що це путь в нікуди. Це іпотека безумія. Це іпотека розорення.
сторону батьківської опіки, подробиці в нашому матеріалі. День Святого Миколая святкував. Терміново розслідувати справу голови ФФО Андрія Павелка вимагають Леонід Кравчук, Леонід Кучма та Віктор Ющенко. Нагадаю, президента Футбольної федерації України звинувачують у розкраданні держкоштів. Подробиці у нашому матеріалі. Громадянське суспільство бачить, що найголовніший футбольний орган нашої країни, Федерація футболу України, нині зазнає масштабної управлінської та іміджової кризи, як на вітчизняному, так і на міжнародному рівнях. Підставою для чого стали гучні корупційні скандали навколо персони діючого очільника Федерації Андрія Павелка. Про це у своєму зверненні до першого президента України Леоніда Кравчука пишуть відомі діячі футболу України. Сьогодні він провів прес-конференцію з журналістами, на якій висловив свої побоювання щодо впливу гучних корупційних розслідувань, які ведуться у відношенні президента ФФУ та претендента на посаду члена виконкому УЄФА Андрія Павелка на імідж нашої країни в очах європейської спільноти. Останні декілька місяців не вщухають скандали навколо діяльності діючого президента ФФУ. Більше 2000 футбольних майданчиків та 50 стадіонів для юних українських футболістів до 2020 року. Такою була ініціатива футбольної федерації. Восени 2017-го в Україні навіть відкрили перший завод з виробництва штучного газону. Закупили іноземне обладнання, але сировина, як і саме обладнання для заводу, чомусь коштували на 20% більше, ніж зазвичай. Як з'ясували
Ось в поставках брала участь фірма з Об'єднаних Еміратів, на рахунках якої, за даними журналістів, й осіли майже мільйони доларів не тільки державного бюджету, а й дотації УЄФА. Фірма СДТ, вона СДТ, ФЗЕ, це означає, це вже сокращення таке служебне, вона розполагається в свободній економічній зоні Рас-Аль-Хайма в Об'єднаних Арабських Еміратах. Рас-Аль-Хайма – це один із еміратів. І обладає всіми признаками пустички – фірми-прокладки. Розслідування вивело журналістів на Андрія Павелка, голову Футбольної федерації України. З'ясували, що саме ФФУ на чолі з Андрієм Павелко виступили ініціаторами введення в схему поставок третього гравця – офшорної організації СДТ ФЗЄ. Попри всі намагання президента ФФУ спростувати причетність до такого партнерства, не дивлячись на знайдені журналістами у соціальних мережах фото із власником офшору, німецька компанія «Політан» підтвердила – поставки через компанію в Еміратах – ініціатива саме ФФУ. Однак і це ще не все. Попри такі надприбутки на виробництві штучного покриття, виявилося, що за декларацією чиновник не має навіть власної квартири в Києві. За справу взялись в НАБУ. За їхніми даними, Павелко приховував дохід у 2 мільйони гривень. Мова йде не лише про житло, а й про інші витрати, які теж, очевидно, з великою вірогідністю зроблені Павелком. Я говорю про подарунки його цивільній дружині, автомобілі, відпочинок, коли вона, в принципі, не приховує того, звідки походять ці кошти і ресурси. Окрім того, Павелко обіймає несумісні за законом посади та ще й подав заявку на представництво України в УЄФА, що також суперечить вимогам чинного законодавства. Враховуючи все це, на думку ветеранів спорту та першого президента України, призначення Андрія Павелка до виконкому УЄФА стане ганьбою національного масштабу та викличе великий міжнародний розголос. Адже стане підставою для допитливої уваги іноземних ЗМІ до іміджу України в розрізі корупційних скандалів її представника в європейській організації. Павелко займає посади, які відносяться до такої важливої теми, як конфлікт інтересів. Ну, скажімо, він голова бюджетного комітету Верховної Ради, президент Федерації футболу України, заступник голови парламентської фракції і член Ради директорів прибуткової організації України. Згідно українського законодавства і статуту УЄФА, пан Павелко не може обіймати ці посади. Завершуючи прес-конференцію, перший президент України Леонід Кравчук зазначив, що ця тема має велике значення, її слід обговорювати в тому числі і на найвищому рівні. Саме тому він, другий президент України Леонід Кучма та третій президент Віктор Ющенко мають звернутися до діючого президента Петра Порошенка із відповідним зверненням. Адже ані НАЗК, ані НАБУ досі не винесло жодних рішень по відповідних справах. Оксана Григорєва, Леонід Аборін, подробиці, телеканал Інтер. День подарунків в Україні відзначають День Святого Миколая. Це свято вважають дитячим, тож в одному із сіл Чернівецької області привітали малечу, позбавлену батьківської опіки. Подробиці в нашому матеріалі. На засніжених чернівецьких пагорбах у дитячому будинку при монастирі живе майже 500 дітей. Різного віку, уподобань та темпераментів. Скажи, чим ти любиш найбільше займатися? Можливо, ти співаєш, малюєш? Малюю. Однак є дещо, що цих дітей об'єднує. Усі вони залишились без батьків. Історію маленького Іванка тут знає кожен. Зараз йому 7 років. Своєї родини хлопчик не пам'ятає. Батьком називає настоятеля Банчинського монастиря, а мамою – монахиню, яка ним опікується. Некраща доля спіткали інших вихованців. Та сьогодні, у День Святого Миколая, діти радіють гостям, яких, до речі, зустрічають тут щороку. Засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко зізнається, сьогодні він тут в якості друга. Будьте щасливі, здорові, веселі, свято! Нардепа тут знають усі, починаючи з найменших. Подарунки, до речі, не однакові. Урахували побажання кожної дитини. А ти замовляв трактор? Ми вже тут 16 років. З 2002 року ми з Владикою дружимо і допомагаємо дитячому будинку. Він створив таке маленьке чудо в Україні, тому що тут 450 дітей і тут, і наверху. І для всіх них він є батьком. А наша задача – допомагати йому, що ми робимо. І вважаю, що от якщо б таких людей, як Владика, було б більше, то в країні не було б дітей, які були без батьківської ласки. У дитячому центрі зазначають, що сам намісник монастиря, як ніхто, розуміє своїх вихованців. Він теж дуже рано залишився без батьків. Аби ніхто не відчував себе самотнім та покинутим, у кожної дитини тут є вихователька.
В основном это детки, которые остались в этой жизни одни. Ну, так получилось в их жизни. Может быть, скончались родители или другие ситуации. Поэтому Владыка решил помочь, потому что он на своей жизни испытал эту горечь сиротства и никогда не оставлял тех, кто оставались в этой жизни одни. Бог есть любовь. И я думаю, что в Церкви Божьей не должно быть ни нации, ни языка. Тут мы перед Богом все одинаковы. Як Отець Небесний, всіх для нас є Бог і наш Отець, то ми всі його діти. Так що ми не маємо тут що розділяти. До речі, питання національності та мови тут дійсно дуже важливе. Адже монастир розташований майже на кордоні з двома країнами. Тож і діти, і дорослі розмовляють українською, російською, молдавською та румунською мовами. Та незважаючи на це, тут панує злагода. Я вірно служу Богу і вірно служу своєму народу України. А все інше, каже Бойко, справи життєві. Ми приїхали сюди, як завжди, кожен рік. Привезли подарунки, порадувати дітей, порадувати тих, хто тут працює. І це нормальна життєва справа. Юлія Жешко та Сергій Єрьомінко. Подробиці телеканал Інтер. День Святого Миколая святкували в усіх регіонах країни. І у багатьох містах саме сьогодні засвітили різдвяні ялинки. Як гуляли українці та які подарунки отримали, бачили наші кореспонденти. В Ужгороді майже сотня миколаїв зібралися на традиційний марш містом. Організатори розповідають, що це вже 25-й за рахунком. У всіх червоні костюми, святкові капелюхи, білосніжні бороди. Лапайте, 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 лапайте. 1993 року в Ужгороді почали ходити миколайчики. Акція нагадує про те, що свято в Україні черговий раз прийшло. Ми живемо, радуємося всіх, любимо всім і зичимо свою енергію всій Україні і щастя. Порозважавшись біля головної ялинки Ужгорода, рушили далі центральними вулицями. Навідалися і до дитячої лікарні. Як ти себе погодив? Добре? Ага. Для тебе є подарунок. Що тобі приніс Миколай? Що я дуже підтримую цю традицію. Дуже дякую, не дивлячись на те, що ми в лікарні, нам сьогодні роблять свято. А в Чернівцях волонтери до Дня Святого Миколая допомагали дітям з малозабезпечених родин. За кошти небайдужих містян зібрали 150 пакунків. Вартість одного – щонайменше 500 гривень. Подарунки помічники Миколая розвозили прямісінько додому. У нас є різні книжечки, залежно від віку. Ми їх ставимо. Потім, наприклад, якщо це найменші дітки, то ми їм даруємо, наприклад, памперси або ж погремушки різні, брязкальця. Півсотні святих Миколаїв розважали малечу у Кропивницькому. На головній площі міста облаштували кілька інсталяцій з фігурками символу наступного року поросятами та різдвяну фотозону. Крім того, творчі колективи міста організували для жителів концертну програму. Місто сьогодні гулятиме допізно, адже на центральній площі планують засвітити головну ялинку. Мені сподобалось, як танцюють різні колективи, світанок, і подобається, як нас тут розважають. Дуже весела атмосфера. Я всім дітям бажаю щастя, здоров'я, щоб у них був довгий рік, багато літ і чисте небо над головою. А у Миколаєві добрий святий сьогодні весь день ходив по місту, завітав у лікарню, був у дитсадках та навіть зазирнув до бібліотеки, щоб привітати малечу. А ввечері в місті розпочалися народні гуляння. Мар'яна Мартин, Ольга Паламарюк, Марина Михайловська. Подробиці телеканал Інтер. Німеччина запрошує на роботу кваліфіковані кадри з країн, що не входять до Євросоюзу, зокрема і з України. Відповідний законопроект ухвалив уряд і направив на розгляд парламенту. Про нові правила, які вже назвали революційними. Тетяна Логунова докладніше. Я пізніше ще раз до вас зайду. Подивлюсь, чи все гаразд. А Тіна Томе вже понад рік працює медсестрою у відомій німецькій клініці Шаріте. Освіту дівчина здобула на батьківщині в Албанії. Там вивчила німецьку і переїхала до Берліна, уклавши контракт з лікарнею. Було непросто, передусім морально, з багатьох причин. Ти залишаєш рідних, починаєш нове життя, до якого треба звикнути. На це необхідно трохи часу. У клініці Шаріте наразі працюють більш як сотня іноземців. Їх запрошують, щоб заповнити вакантні місця. Власних кадрів у Німеччині бракує. Ми працюємо передусім з країнами, у яких немає дефіциту медсестер чи санітарів. З тими, де навпаки їх більше, ніж треба. Це, до прикладу, Албанія та Мексика.
Лібералізувати ринок праці вирішили німецькі політики і затвердили законопроект, який полегшує працевлаштування в країні. Революція на ринку праці – так уже оцінюють законопроект, який сьогодні ухвалив німецький уряд. Він, по суті, відкриває ринок для фахівців з так званих третіх країн, тобто держав, що не входять до Європейського Союзу. Законопроект стосується представників різних професій – від айтішників до електриків. Щоб приїхати на роботу до Німеччини, їм потрібно буде підтвердити професійну кваліфікацію та знання мови. У разі успіху вони зможуть запросити спеціальну візу, приїхати до країни і півроку вже на місці шукати роботу. Німеччина тільки виграє від того, що до нас на роботу приїздять фахівці з інших країн ЄС. Але для економічного зростання нам потрібні і кадри з держав, що поза межами Європейського Союзу. На соціальні виплати під час пошуку роботи так звані трудові іммігранти претендувати не зможуть. Цей пункт чітко прописаний у законопроекті. Ми не хочемо імміграції в соціальну систему. Ми хочемо, щоб люди приїжджали і заповнювали робочі місця, а не ставали в чергу за виплатами з безробіття. Щоб нові правила набрали чинності, законопроект має підтримати Бундестаг. Голосуватиме парламент найімовірніше вже наступного року. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності UA. Я бажаю вам гарного вечора і до зустрічі.